I know, but what's the point of doing all these races so far? Айцы, айфы, и как это, центавра?
Какой команды. Thank you.
Now he's finished. Yeah. Yeah. Do they know that? Thank you.
готова на своїй ганяшці. Своя це така? Ні. Окей, готел Чарли, а він пані. А! Можу вже це розповісти, ні? Ні, я говорю, можемо втягнути, можемо. Там, по-моему, мы. Шарль, там. Там где-то.